Жителька Хортицького району Анастасія каже, витратила на візит до поліклініки разом із дитиною приблизно півгодини. Втім, занепокоєна, якщо медзаклад закриють. Всіх врачів, яких посещали, все устраює. Усіх лікарів, яких відвідували, все задовольняє. Всі відмінно. Мешкаємо поруч і нам дуже зручно сюди ходити. Якщо щось зміниться, то кудись їздити, то буде незручно. Особливо тим, у кого не одна дитина. Врачі тут хороші, а то, що закроють, ні, я не слышала. Біля центрального входу поліклінічного відділення зібралась ініціативна група батьків, яка виступає проти припинення роботи дитячої поліклініки номер 5. Ми зібрались тут для того, щоб висказати своє мнення по поводу. Ми зібрались тут, аби висловити свою думку щодо чуток, які наразі існують. Ми розуміємо те, що поки інформація не підтверджена, але нам потрібна ця поліклініка. Ці слухи виникли, напевно, ці чутки виникли, напевно, десь місяць тому у соцмережах. Спочатку це були звичайні публікації, схожі на фейк, але мерія відповіла офіційно, що це фейк, і не хвилюйтеся, все добре. Але наразі знову пішла хвиля обурення, тому що запис до вузьких спеціалістів з 1 квітня відмінений. Тут зареєстровано 16 або 18 тисяч дітей. Точно не скажу, третина з них – інваліди. Люди за тиждень записуються на прийом до лікарів, але потрапити до спеціалістів важко. Отже, відвідуваність поліклініки велика. І якщо нам перенесуть вузьких спеціалістів кудись та терапевтів в інше місце, то із хворою дитиною із температурою бігати по усій бабурці просто нереально. Олександр Руденко розповідає, на сайті міської ради 24 січня була створена петиція із вимогами недопущення закриття дитячої поліклініки у Хортицькому районі. Петиція за кілька днів набрала понад 1000 голосів. Зараз налічує 1486 підписантів. Директор міської дитячої лікарні номер 5 Андрій Запорошенко каже, 25 січня на Фейсбук-сторінці медзакладу надали пояснення щодо петиції. Офіційно можу заявити, що на сьогодні ніяких серйозних реорганізацій амбулаторно-поліклінічної допомоги, а тим більше переведення, закриття надання допомоги і переведення її в якісь інші місця, в інших районах місця, і не передбачалося, і не передбачатиметься. Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв 9 лютого розповів, рішення щодо закриття поліклінічного відділення на вулиці Новгородській, 28А, немає. Дуже багато питань є до деяких медичних закладів. В тому числі були питання саме до поліклінічного відділу дитячої лікарні. І це було зауважено саме керівнику цієї медичної установи. А що вони там слухи розпускають, то це вже до них питання. Сьогодні телефоном Анатолій Куртєв повідомив журналістів Суспільного, що зранку 10 лютого зустрівся з директором міської дитячої лікарні номер 5 Андрієм Запорошенком і директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5 Ганною Міхантьєвою та доручив їм проінформувати своїх співробітників про реальну ситуацію у медзакладі. Медики також пояснили, що запис до вузьких спеціалістів у поліклініці завжди здійснюється максимум на місяць наперед. Тому у лютому зарано говорити про запис на квітень. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.